багато хто боїться сказати, тому що звільнять з роботи, там буду йти додому, зустрінуть в темному перехресті. Тому що це допоможе людям стати більш відкритими і побачити, що ми такі ж самі люди, ми ходимо поруч з ними, вони нас навіть не замічають спочатку, і ми їм нічого поганого не зробимо. Ну, раніше, в принципі, я особисто не боялася особу там чогось такого. Зараз на рахунок критики різні є люди, і так, можливо, це комусь не подобається, але вибачте, пробачте, ми такі є. Тут, де ми зараз є, це не складно. Бо, в принципі, люди не сильно звертають увагу, не сильно якісь там косі взгляди є. Вільні любити у вільній країні.